У Сполучених Штатах вилікували другого пацієнта, хворого на еболу. Чоловік, який зберігає анонімність, лікування проходив в університетському шпиталі міста Атланта. Він теж лікар, допомагав хворим на лихоманку у С'єра-Леоне. У медичному центрі пацієнт провів понад 40 днів, його вже виписали додому. Всього у США офіційно підтверджено 3 випадки захворювання. Одну людину врятувати не вдалося. Водночас в Україні загострюється інша проблема. Клініки, де лікувалися хворі, не можуть утилізувати медичні відходи. За це не хоче братися жодна установа. Ми не можемо це все просто спалити, оскільки не знаємо, чи знищимо вірус у такий спосіб. Нам потрібно для цього якесь особливе місце і особливе обладнання, якого ми не маємо. Однак інші штати відмовляються приймати подібні медичні відходи. У світі активно готуються до можливого розповсюдження епідемії. Чехія та Японія посилили контроль в аеропортах. На чеських летовищах відсьогодні усі пасажири мають заповнити анкету і детально розповісти, де побували за останні 42 дні. Потім усі, хто був на заході Африки, додатково оглядають медики. У Японії люди, що приїхали з країн, де є лихоманка, мають упродовж 21 дня повідомляти у спеціальну службу про стан свого здоров'я. Нині від еболи померли понад 4,5 тисячі людей.